спробують розібратися, наскільки насправді відповідає дійсності ці всі заяви і ці всі звинувачення в адрес Віталія Марківа. Двері хірургічного корпусу Палацу Потоцьких знову відчинять для відвідувачів, щоправда, тільки на один день. 2 листопада тут відбудуться містичні читання «Станіславський не Геловін». Він художник, який вболівав за музей, вболівав за Україну, адже саме із Древнього Любича він у часи Другої світової війни дійшов до Рейхстагу і залишив напис «Шкурко, Чернігів, 1945 року». Але найбільше про нього треба говорити як про художника, який заклав фундамент Чернігівської школи, художньої школи, саме чернігівських художників. У Слов'янську побувала група італійських журналістів. Метою візиту стало відтворення події 2014 року, коли внаслідок мінометного обстрілу загинув фотокореспондент Андреа Рокеллі. Як відомо, за вбивство журналіста був засуджений український військовий Віталій Марків. По тих свідченнях, які надавалися тоді на суді свідками, вони пробують відновити ці події уже під відеокамеру і розібратися, бо насправді є досить великий сумнів щодо правдивості такого вироку. А тому пробують розібратися, наскільки насправді відповідає дійсності ці всі заяви і ці всі звинувачення в адрес Віталія Марківа. У 2014 році Богдан Матківський служив командиром взводу Нацгвардії, який базувався на Карочуні. Вирок у 24 роки позбавлення волі, який виніс Віталію Марківу італійський суд, він вважає занадто суворим. Ми вважаємо, що це був емоційний вирок, адже присяжні цього суду були з самого міста Павія, де і проживав Андреа Рокеллі. Згідно тих свідчень, які надавав французький журналіст Рагелон, стріляли з лівої сторони, коли вони верталися до машини. З лівої сторони вона стоїть ззаді мене. Ми на цей час знаходилися на Карочині і стріляли з Калашникова. Калашник сюди, скоріше, не дострілює. Самі італійські журналісти від коментарів відмовились та навіть не дозволили себе знімати поблизу. Свої матеріали вони передадуть італійській стороні, яка, як сподівається Богдан Матківський, перегляне свій вирок. Два дежурного сюди, швидше! У мене заложник! Двоє ув'язнених захопили заручників працівників колонії. Засуджені вимагають надати їм автомобіль та виконати усі вимоги. На території виправного центру проходить показовий виступ затримання засуджених у разі надзвичайної ситуації. Сьогодні у Городоцькому виправному центрі з'їзд начальників подібних установ з усієї України. Для гостей проводять екскурсію, показують, у яких умовах живуть засуджені. Всього тут 3 гуртожитки. 2 для людей із обмеженням волі і 1 сектор мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами тримання. Пан Валерій тут майже 2 роки. Сам чоловік із Чернівців показує кімнату, у якій живе. Ми жили на першому етажі, так тут вже зробили ремонт і перейшли весь состав майже тут наверху. Так що після ремонту, самі видите, все красиво, телевізор ми прибрали, нам підприємство допомогло, так що у нас все окей. А раніше як було? Ну, як, не очень-то, ну нормально поки місць, а зараз краще. Так що поки місць нічого не жалуємося, буду жалобу скажемо. Потрапив пан Валерій у заклад через автопригоду, яка трапилася ще у 2015 році. Я виконував рейс Чернівці-Севастополь, і несправність автобуса була, урвалася, машина стала неуправляема і перекинулася. І так подібні люди, ті, які викинули їх через вікно і автобус придавив. Бо автобус пішов через кришу і опять на колеса. Техніка справності автобуса. Люди тут із різних областей, різними покараннями та своєю історією. Збив людину на смерть. Жалко. Несу покарання. Дали мені 4 роки. Надіюся, що тут є такі от
така можливість по УДО вийти. Це за хорошу поведінку. Умови непогані, навіть сказав би, хороші. А сюди ув'язнені потрапляють, якщо порушують порядок. Це дисциплінарний ізолятор. Прибувають тут чоловіки не більше, як 10 діб. Вони протягом дня не мають права тут спати. Виходить, їм видається, ну, спальне видається приладі, спальне приладі тільки під час сну. Їм приносять їжу і через отвір в решітці передається їм їжа. Всього у Городоцькому виправному центрі під номером 131 отримують 277 засуджених. Із них 65 до позбавлення волі знаходяться на секторі мінімального рівня безпеки, інші – до обмеження волі, розповідає керівництво. Злочини, які скоїли – це переважно ДТП та крадіжки. Категорія засуджених, які до нас прибувають, це в першу чергу обмеження волі тим, яким позбавлення волі в якості пом'якшення замінено на обмеження волі, тобто це категорія, яка прибуває з колоній західного нашого регіону здебільшого. А також є категорія осіб, які самостійно прибувають до нас за приписами органів пробації. Тобто в триденний термін вони за цим приписом мають прибути до нас в установу. І крім обмеження волі, як я вже сказав, є 65 осіб, засуджених до позбавлення волі. Засуджені до обмеження волі зобов'язані працювати. Зазвичай виконують різні роботи на території та за межами установи. Інші ув'язнені мають право мати мобільні телефони. Тут є обмеження волі для засуджених, які відбувають тут покарання. Вони в межах адміністративної одиниці, де розташована установа, з дозволу адміністрації можуть вільно пересуватися, можуть мати при собі гроші, мобільні телефони, але ці мобільні телефони повинні бути зареєстровані для того, щоб не було певних шахрайських або злочинних дій. На всій території виправного центру облаштований відеонагляд. У нас функціонує два відеореєстратори «Партизан», кількість камер підключених становить 32 штуки. 16 з яких виведено на периметр установи, це територія огорожі установи, щоб для запобігання перекидів, в основному для попередження вчинення засудженими втеч, самовільних залишень. Інша кількість виведена на території житлової та виробничої зони. І хоча тут умови для відбування покарань непогані, проте самі засуджені кажуть, що краще не порушувати закон і у такі місця не потрапляти. Любов Данче, Денис Чиж, новини Рівного. Не так давно у Дніпрі було завершено капітальний ремонт центрального мосту, який з'єднує обидва берега адміністративного осередку. Нагадаємо, що під час відзначення Дня міста центральна переправа офіційно була передана в експлуатацію, на ній відновився рух автотранспорту, пішоходи відтоді мають змогу комфортно пересуватися пішки. Однак пересічні автомобілісти та мешканці міста в ході експлуатації почали жалітися на наявність так званих деформаційних швів, які спричиняють шум під час руху автотранспорту. За словами фахівців, їх наявність обумовлена виключно структурою мосту, також змінами довжини конструкції, викликаними температурними деформаціями. Вони необхідні для того, щоб дати можливість прогоновій будові змінювати свою довжину у різні періоди її експлуатації. В першу чергу основну складову зміни цієї довжини є все-таки зміна довжини зі зміненням температури, так звані температурні деформації залізобетонних конструкцій. Насправді вони значні. Загальна довжина мосту складає майже 1500 метрів. На момент його будівництва у 1996 році це був найдовший міст в Європі. Його будували тоді силами всіх підприємств міста в період нестачі матеріалів, робочої сили, кваліфікованих співробітників, а також стислих термінів. За словами спеціалістів, природньо, що ця сукупність залишила свої відбитки на якості виконання робіт, які змусили проєктувальників під час ремонту встановити деформаційні шви на стиках вздовж всього мосту. Сам цей міст був зроблений так, як він був зроблений. Він був зроблений такими балками у вигляді розрізної конструкції. Тобто, фактично, ми так чи інакше маємо ці стики на кожній опорі. Кількість опор усі бажаючі можуть, прогулюючись по набережній, порахувати багато, відповідно до схеми, яку я вам до цього показував. І так чи інакше, хто б не взявся за ремонт цього мосту, хто б не
взявся за проєктування того ремонту, який передбачався, він мав забезпечити наявність цих деформаційних швів. Іншого способу, на жаль, не існує. Об'єктив, 27 канал. Двері хірургічного корпусу Палацу Потоцьких знову відчинять для відвідувачів, щоправда, тільки на один день. 2 листопада тут відбудуться містичні читання «Станіславський не Геловін». Таку назву обрали, адже читання відбуватиметься вже після Геловіну. Дійство стартує, коли стемніє о 18:00 і триватиме до опівночі. Гості зможуть зануритися в таємничу атмосферу разом із письменниками, які працюють у жанрі фентезі. До Івано-Франківська приїде Дара Корній, котра презентує книгу «Чарівні істоти українського міфу». Також зі своєю творчістю гостей знайомитимуть франківські автори. І все це під музичний супровід, що лунатиме у старовинних палацових стінах. Для нас дуже цікаво, саме для містичних читань, дуже цікаво підняти пласт української міфології. Власне, те, що робить в своїй творчості Дара Корній, ця міфологія така мало вивчена. І якщо інші народи, автори інших країн використовують свою міфологію, розвивають цю міфологію і багато на ній базують літератури, то в нас воно якось так дуже поки що тільки на початку. І, власне, ми пропонуємо гостям, які прийдуть до нас на містичні читання, прийти в якихось костюмах. Бажано, звичайно, щоб це були костюми українських міфічних істот. У рамках містичних читань буде експонуватися фотовиставка «Між життям». Франківські фотографи створили світлини, на яких, окрім тематичних сюжетів, зафіксували і нинішній інтер'єр палацу. Планується реставрація, і ми розуміємо, що скоро ось цих таких стін, з яких звисають клапті історії, їх не буде. І дуже хочеться зафіксувати цей стан, але не на таких інвентаризаційних фото, а щоб вони все ж таки були художніми з якоюсь ідеєю. Тому, власне, назва такого фотопроекту «Між життям», щось уже закінчується, а щось буде щойно починатися. Ну і теж це така містична, міфічна тема. Ми розуміємо, що це колишній військовий шпиталь. Ми розуміємо, що тут вершилися якісь долі, тут було багато трагедій, тут не одна людина померла. Станіславський не Геловін стане початком літературної діяльності у палаці. Згодом тут мають намір відкрити аудіобібліотеку, а у перспективі літературні читання планують перетворити на повноцінний фестиваль. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Пам'яті народного художника України Анатолія Шкурка в обласній бібліотеці для юнацтва пройшов історико-культурний проєкт «Мистецький світ Анатолія Шкурка». 29 жовтня народному художнику України мало б виповнитися 95 років. Тому працівники бібліотеки за підтримки благодійного фонду імені Софії Русової спільно ініціювали даний захід. Анатолій Шкурко був дуже розумною, дуже цікавою, щирою людиною. Він завжди говорив те, що думає, і своїми творами він вніс величезний вклад в розвиток української культури. Володимир Єрмак особисто був знайомий з митцем протягом декількох десятиріч. Каже, що йому припали до душі портрети, які написав художник Юлія Коцюбинського, Левка Лук'яненка та Михайлини Коцюбинської. Радий знайомству і спілкуванню з художником і шеф-редактор журналу «Сіверянський літопис» Сергій Павленко. Колись народний художник України намалював його портрет на фоні Батурина. Це художник з великої літери, тому що він у цій дійсності відмічав певні якісь особливі, він шукав. І ну, приємно, що ця галерея і художніх портретів чернігівців, і фронтовиків колишніх, і це образи природи. Це все зроблено так на високому дуже рівні. Пощастило співпрацювати свого часу з художником і Олені Ісаченко. В обласному художньому музеї, де вона працює старшим науковим співробітником, нині знаходиться понад 50 робіт Анатолія Шкурка. Він художник, який вболівав за музей, вболівав за Україну, адже саме із Древнього Любича він у часи Другої світової війни дійшов до Рейхстагу і залишив напис «Шкурко, Чернігів, 1945 року». Але найбільше про нього треба говорити як про художника, який заклав фундамент Чернігівської школи, художньої школи, саме чернігівських художників. Студенти Чернігівського технологічного університету слухали розповіді людей, які
тісно спілкувалися та співпрацювали з Анатолієм Шкурко. Дізналися про те, як він творив у Седневі, писав на шевченківську тему, а також Чернігів. Почули цікаві факти з його життя і творчості, а також про те, що свою мрію стати художником він реалізував. Еміль Гілельс був одним із перших учнів нинішньої школи номер 1, яка до 30-х років називалася музичними курсами за фахом фортепіано, віолончелі і скрипки для дітей віком від 9 до 15 років, розповідає співробітники. Як тільки відкрилась школа в 1923 році, дівчинка, старша сестра, привела свого маленького рижого мальчика, а мальчика звали Еміль Гілельс. И вот тут он делал свои первые шаги у замечательного педагога. Первый педагог, который его тут учил до 29-го года, фамилия его была Ткач. Досвідчений педагог відразу зрозумів, з яким талантом має справу, і незабаром написав в його характеристиці, що Еміль стане піаністом світового масштабу. Гілельсу тоді було 9 років. В першій музикальній школі він дав свій перший концерт. Он был очень этим горд, потому что он видел свою афишку. Там были достаточно серьезные произведения, и исполнитель был Миля Гілельс. За 95 років у школі підготували чимало відомих музикантів, але Еміль Гілельс залишається найяскравішою зіркою музичного Олімпу. Можливо, у недалекому майбутньому хтось із сьогоднішніх учнів також стане світовою знаменитістю. Мій дідусь, я сама теж займалася музикою, і я теж хотіла продлить этот талант. Классическую музыку слушаю и играю. Я занимала первое и третье место в конкурсах. Третье место занимала в конкурсе Людмилы Гинзбург во всеукраинском конкурсе, а первое место я заняла в всеодесском конкурсе. Я играю на фортепиано. Разные музыки разных композиторов. Иногда технические произведения, иногда романтические. Мне нравится музыка, но с помощью ее можно выразить свои чувства. Побачити у юному виконавці іскру таланту і розпалити її – одна із основних задач педагогів. Ще одне завдання – навчити дитину працювати, адже досягти вершин виконавської майстерності можна тільки важкою працею. Це все в місті. Це каторжний труд, це віддих, це вдохновення, це любов. Це все в місті, в одному, нерозділимо. Прежде всего, она развивает человека как человека. Говорила Черниговская, тот, кто занимается музыкой, у него сразу развиваются два полушария. Не левое, не правое. У математиков одно, у биологов другое, а у музыкантов два. Что еще можно говорить? Те, що заняття музикою розвивають людину у цілому, розуміють і юні музиканти. Можна розвивати свої мозги, а гаджети просто тупят мозги. Можно выразить чувства своей